Полум'я охопило 4 квадратні метри. Пожежа сталася на вулиці Приморській. На місці рятувальники з'ясували, що горить житловий будинок, а саме домашнє майно у квартирі на 2-му поверсі. ДСНСники зазначили, що захарашення житлового будинку ускладнювало проведення оперативної евакуації та значно підвищувало задимленість у всій площі. Під час ліквідації вогню було виявлено тіло чоловіка 1936 року народження. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, а саме зі свічкою чоловіка, який загинув. Через значне захаращення житлового будинку збільшувалася задимленість по усій площі будівлі.